Понад 100-річчя на варті благодійництва. Товариство Червоного Хреста України у Хмельницькій області від початку повномасштабного вторгнення здійснило понад 1,5 тисячі виїздів із медико-психологічними бригадами. Майже 50 тисяч людей отримали безкоштовні консультації від лікарів, понад 5 тисяч – від психологів. Збільшилася і кількість волонтерів. Ми налічуємо близько 300 волонтерів у нашій Хмельницькій області, які з перших днів війни долучилися до діяльності і своїми діями показали, що ми дійсно жива організація, ми дійсно вичікували, можна сказати, були готові до того моменту, коли наша допомога буде потрібна усім. Всього у області 9 організацій – 5 у Хмельницькому, по 2 у Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Працюють за 5 напрямками – догляд вдома, перша домедична допомога, загін швидкого реагування, мобільно-психологічні бригади та психосоціальна підтримка. Сама я працюю педагогом, і в нас в місті проводилася в серпні місяці такий проводився тренінг, куди була запрошена, і з того часу залишилася і працюю волонтером у свій позаробочий час. Психосоціальна підтримка вкрай необхідна. Дітям війни, вдовам та усім переселенцям важливо відчути спокійний ритм життя. Тому червонохрестці відкрили профільні центри ще наприкінці минулого року. За цей час волонтери провели понад 2000 заходів для 10 тисяч людей. Один хлопчик займався в нас 4-5 разів. І от на 5-й раз він щось робив. У нас йдуть заходи з елементами творчості, ми проводимо. І от на цьому заході він весь час мовчав. А на 5-му заході він майстрував і сказав таку фразу, що мене батька вбили, а бабку поховали під березою. На Шепетівщині 9 соціальних працівників на дому допомагають людям вразливих категорій. Прибирають, миють посуд і навіть помити волосся допомагають, адже не усім навіть це під силу. Є такі люди, які категорії прописалися. Є люди, які пишуть в заявках, що їм треба допомагати прибирати в хаті, їсти, варити, посуду мити. Є такі данки, є такі люди, які просять, щоб помити їм голову, їх покупати. Є такі люди, тому що вони дійсно є самотні, їм нема кому. Це дуже тяжка праця. А організація у Кам'янці-Подільському започаткувала ще один цікавий напрямок – амбулаторію на колесах для віддалених районів міста. Таким чином можуть допомагати людям, яким довго або немає змоги діставатися до медичних пунктів. У нас більше 10 ОТГ, які ми обслуговуємо. Це сьогодні так звані гуманітарні хаби. Дуже цікавий проєкт, він реалізований з нашими норвежськими партнерами. Це практично сімейна амбулаторія на колесах. Виїжджає медичний працівник, сімейний лікар, гінеколог, психолог, медична сестра і аптека. Дарія Курнос, Вадим Гловатський. Новини 33 канал.